Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Про військових капеланів, захисників та захисниць говоримо сьогодні. Працюємо у прямому ефірі, тому будемо раді вашим запитанням на нашій сторінці у Фейсбуці. А разом зі мною сьогодні військовий капелан Сергій Мельничук. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава Небесному Святому. Слава Україні. Героям слава. Отче Сергію, нашу розмову хотіла почати з 14-го року, коли ви, будучи українцем, стали на захист нашої держави і стали військовослужбовцем. Чи можете пригадати, як це відбувалося, як ви прийняли це рішення? Знаєте, шляхи Господні невідповідимі, як кажуть, і ніколи не знаєш, яким шляхом підеш і знайдеш. І коли 14-й рік розпочався, ми як, ну, у мене такий колектив був, друзі, бо що ми пішли разом в військомат, нас повернули перший день. Це 7 квітня у мене день народження. От я кажу, 18 років виповнилося і пора в армію. От, але ми знали, проходили срочну службу і знали, що треба країну захищати. От, тому зразу пішли на другий день, от, і вже на другий день нас взяли в 51-ту бригаду, в склади 51-ї бригади. Попали, знаєте, як строкова військова служба була, все таки зелені, всі в зелених костюмах. І так само знову, все в зелених, заходимо, там тисячі хлопців. Не знаєш, куди ти попав, як воно, що має бути. От, товариші, з якими поїхали, в нього інсульт був, от перед тим його повернули, от, а ми пішли далі, знаючи, що шлях Господь наготував нам певний, його треба пройти гідно. От. Ніхто не знав, що має бути, як має бути. От, прийшов командир, каже, ваша задача сьогодні – подружитися, от, познайомитися. От, і ми так невимушено поїхали в Рівне, там ми довго не були, буквально пару днів, і поїхали тоді на схід Дніпропетровської області. Ми вдачному вночі приїхали, і вже на наступний день ми вже стояли на блокпостах. Це було 6 травня, Красноармійськ, от, блокпости біля Красноармійська. От. І такі наші будні, от, кожного разу понаростаючі. Знаєте, от кажу, наскільки ми вміли, от, наскільки це наше було привичне життя, чи до тої техніки, до того всього, ми були готові нею володіти, це з часом понаростаючи. Бо треба було її ремонтувати, треба було її постійно відновлювати, от, для того, щоб вона була спроможна виконувати свої дії. От. Треба було свій стан налаштовувати, психологічний, моральний стан. От. Треба було відповідно переходити в інше життя. Це інша сім'я, це інше життя, це по-іншому вже плануєш, дивишся. От. І, напевно, це налаштування, казали, коли познайомитися, подружитися, знати, хто може тебе прикрити, хто готовий з тобою піти і в вогонь, і в воду. От, таким чином це розпочиналося. От там Волноваха, от ми були збоку. На жаль, такий період важко згадувати, тому що шкода, що так, власне, сталося. І далі ми ввійшли в групу «Колос», в Антонівці сформували її, от, і тоді поїхали вже на Сувормогилу. От. Ну, скажімо так, вже подружилися, вже деякі моменти були злагоджені, вже знали, що ми йдемо в бій для того, щоб відстоювати кордони нашої країни. Для того ми йдемо, щоб визволяти. Ніхто не питав, чому я туди йду.
а всі знали, що потрібно. Тому що там гинули наші хлопці, там були наші люди, українці. От, і ворог йшов, йшов. Таким чином, коли попали, вже їхали на Сувору могилу, попали в прострілене місце, от, трошки розкрутився екіпаж. Ну, ми знаємо, що машина там, якщо має 5 чоловік, членів екіпажу, от, це кожен виконує свою місію. Нема такого, що водій може там заряджати, стріляти, ще там щось. Ні, такого немає. І коли розкрутився екіпаж, треба поповняти. От, і ми побачили знову нову злагодженість, коли і хлопці з кухні міняли профіль. От, ставали навідниками, ставали заражаючими. От, почали вивчати зовсім іншу кухню. От, і діяти відповідно. От, і вже після взяття Собору-Могили, вже коли, ну, на жаль, і техніку нашу розбили, і коли вже приїхали ми в Оленівку, там вже через певний час почали ноги терпнути. Ну, і в такому плані вже їхали додому. Вже чим ближче, знаєте, то людина розслабляється, напевно. От, і чую температура, і вже приїхали, вже із температурою, і ноги не робочі, і так, знаєте, якось воно не зрозуміло, голова не моя, і я не я, і все повністю не те. Але їх військовий госпіталь, там чуть-чуть підлікували, от скільки можна було, тому що наплив, далі пішли Іловайськ, і ці котли пішли, от, і куча хлопців, не тільки в нашому госпіталі, так і львівський, там, ну, по всіх госпіталях, от, і підлікували, і на реабілітацію, що, що робити. От, ну, вдома нерви їсти, от, якийсь такий ковпаком таким накрило. Ну, так би, знаєте, здорова людина займалася собі своїм якимось способом життя, і ти дивишся, що досвід, він недоцільний, неефективний, тебе не те здоров'я, ти не можеш того робити, що ти вчора робив. Сергію, а ще, власне, про емоційний стан. Коли ви їхали в 14-му році на Схід, так, чого ви чекали і що ви там побачили? Ми не знали, чого чекати, тому що це настільки невизначено було, от, ніхто не знав. Запам'яталася один момент такий, коли ми їхали колоною, стояла жінка, плакала, гірко плакала. Я не бачив так. Зараз ми можемо побачити. А в той час я ще не бачив тих сліз. Я не знав, чи на їх когось вбили, чи вона за нас, чи проти нас. Тому що навіть їхали туди, от ми старалися там змінити той світ, показати, що наш світ український, він кращий. О, там, де ми приїжджали, відкривалися школи, робили магазини. Зайшли одного разу в магазин з автоматами. От жінка така стоїть, і що сказала, вона принесла, і даємо гроші, вона плаче. От, каже, а інша сторона, каже, приходить і бере, каже, нам полагається. А тут, каже, з автоматами прийшли і гроші заплатили за весь товар. Тобто зміна, от переміна цього бачення. От, і не знали, що чекати. Бо було так, що їхали і люди, ну, як зомбі, лізли на машини і спиняли, казали, їдьте звідси. Ну, наскільки це прикро, наскільки болюче, бо так би розумієш, що ти їдеш щось захищати вас, а не пускають. Ну, важко, важко сприймати, але все рівно, знову ж повторюсь, що подружилися і як одна сім'я стала. Знаєте, як от ми бачили нашу ціль, мету, от, що ми їдемо країну захищати. Ще не зрозуміло було, в якому вигляді воно має бути все. От, тому що, ну, ще тоді, з самого початку, так, ні ракети не летіли, ні снаряди. О, ще були такі перші, ото Волноваха. От, десь там 6 травня, це десь стрілянина була. От, десь там стріляють, десь передають по рації, десь, можливо, от налаштування от того духу, впевненості якоїсь, що ми вистоїмо, і ми тут для того, щоб захищати і вистояти. От, як казали, не вмерти, а виграти бій і вернути землю. От, тому стан, я навіть не можу сказати, який він був. От. Щось знали, але не розуміли до кінця.
вже пізніше, коли перші обстріли вже були, коли вже ми розуміли всю сутність, коли 200-ті пішли 300-ті, ми вже зрозуміли, що це страшно і трошки по-іншому, як воно уявлялося. От. Тому стан кожного разу, кажу, по наростаючій йшов, от не так зразу, що кинули, от і вже на тобі розбили, розбомбили поступово. І це все в себе в голові якось старалися по поличках розкласти, щоб можна було якось примінити його вже з досвідом новим в такому плані. Тому це було нове, це було спочатку невизначено, і це казали, так, їхати там, от, їдете захищати там, але уявлення не мали, що, як, коли і куди. Як то воно на практиці. Так. Ну, цього ми не знали. От. І коли вже ми з Оленівки вже їхали, от, приїхали додому, кажу, ну, це такий купак, от, безсилля якогось. Ну, то коли ти можеш володіти своїм життям, говорячи, ну, Бог володіє життям, але коли ти можеш справлятися, ти можеш собі щось планувати, щось зробити, а сьогодні ти не можеш цього зробити. А то дивишся, люди то в барах сидять, то розважаються, то в школи йдуть, ще кудись. І їм до тебе трохи комусь важко від цього, що ти хворий, поранений там, чи щось в тебе важко, а комусь все рівно. І якась така, ну, не повстадаю з цього, ненависть якась така була, навіть, знаєте, от, ну, гірко настільки, ну, не міг переступити через це, от, відчувалася якась несправедливість. От, і коли вже на реабілітацію треба йти додому, я не пішов додому, у мене однокурсник ігумен монастиря, Святополк, підтримував мене і кажу, навіть то трошки поживу у вас, так, щоб спокою. От. Буду ходити трошки на молитву. От. Ну, просто, щоб мені треба зібратися з думками, треба якось те перенести, от, щоб зрозуміти, де я є, хто я є і що я тут маю робити. Тому що вчорашнього дня не буде ніколи. От. Це міняється хід думок, міняється сутність самого життя. От. І десь на п'ятий день виходжу, така думка, знаєте, от люди йдуть, і ринок недалеко, і якось життя вирує. І так, така думка, а чого ти? Ну, ти чого пішов воювати? Чого ти пішов воювати? Для того, щоб ті люди могли ходити, розважатися, в той бар навіть ходити, от, навчатися, на роботи ходити. Без всякої думки про тебе. От. Ти для того пішов, мета досягнута, а чого ти тут з купаком тим сидиш? Скинь той купак і радієш життю. І ти бери прямуй далі, життя нове почалось. А от маєш... на фронті, будучи, ви багато разів ставили собі питання, і чи взагалі ставили, навіщо я тут? Навіщо я сюди прийшов? Якось один раз я сказав, Боже, що ми маємо з тим всім робити? Зад нема дороги, і завтра не знаєш, чи будеш живий, і кожного дня ти себе от, на такому плані налаштовуєш на позитив, але коли йде обстріл, коли привозять поранених, коли ти бачиш от такі речі тут, от вертольот летів і впав, вже ти бачу, завтрашнього дня не буде. От ми розуміли, де ми є і що ми маємо робити. От, тому питання вже не ставилося, от, може, щось інше або ще якось по-іншому. Питання стояло одного разу, ну, скажімо так, молитва на війні сама щира. От і одного разу питаю, так впав і кажу, Боже, а ще побачимо весну? Всі її красі, от, це життя, от, те, яке треба цінувати. І відповідь я отримав десь в 17-16 році, напевно, в 16 році. Пройшла весна, я такий дивлюся, врожай достигає вже там, от, їдеш так по дямам, ті автобусами їздили, от, їздиш і
дивишся, весна пройшла. Бог дав мені одну весну, другу весну, я її не побачив, я її не зафіксував в себе. От я цей дарунок трошки, мені гірко стало. Я так якби зневажливо повівся до цього дарунку. Тобто Бог нам дає все, що є потрібно, необхідно. Навіть якщо щось гірке, це дає новий досвід. Це дає щось для чогось, щоб можна було далі йти і діяти вже новою людиною. От, тому кажу, 33 роки виповнилось і такий чистий білий листок. Знаєте, от так, бери, що хоч малюй. Що хочеш, от це твоє от життя, от той білий листок, от і бери на ньому малюй. І ви вирішили стати священником? Ні, тоді трошки по-іншому ще було. Ще зразу вирішили, що щось треба міняти. Ну, так якби досвід минулий, він потрібний, але ти його не можеш використати, тому що здоров'я не те. От, і зовсім все по-іншому. От, і ну, навіть бачення саме от, життя, не зі всіма можна було стати і поговорити. Щось врятувало, щось якась думка, от, а щось взагалі виводило з себе. От, ну, по-різному, навіть саме відношення суспільства часами було таке. От, чи ті самі маршрути, чи подивитися, воно там учасник бойових дій показує. От, позаробляли, тут хочуть їздити безплатно. Це воно виводило з себе. От, але насправді ми собі подивилися, що робити. У мене колись була така мрія, знаєте, от, поступити на фізкультурний відділ, фізична реабілітація і на психологічний. От, фізкультурний відділ відпадав повністю, от, а психологічний пишемо на Міністерство оборони, Міністерство освіти, просимо ходатайства, щоб без ЗНО можна було здавати екзамени. Нам йдуть ну, на зустріч, тобто роблять всі умови для того, щоб можна було вже і зараз щось міняти в своєму житті, от, і по-іншому творити. Йду до Владики Михаїла, прошу благословення, кажу, ну, справді, 2003 рік, це щось може призабув, щось може це, але хочу довершити навчання. От. Потяг був до цього. Ви навчалися ще до того в духовній семінарії, так? Так, в 2003 році закінчив. От. І отака каже, благословляю, каже, благословляю, йдіть, поступайте, навчайтеся от, на магістратуру. От. І таким чином почали себе закидати роботою. Навчання одне, навчання інше. От, почали займатися нашими хлопцями, почали займатися сім'ями їхніми. Тобто брали, знаєте, отак показували, от ти, от твоя дружина, от твої дітки. Що ти сьогодні маєш? Маєш досвід? Добре, що ти маєш досвід. Ти любиш їх, тому що ти пішов захищати їх. Але давай будемо робити ті бумаги, документи, відновлювати щось це. Тому що сьогодні ти є, завтра, дай Бог, щоб ти в ліпшому стані був, але щоб діти твої соціально були забезпечені, от, щоб в разі, якщо, не дай Бог, щось, ми розуміли, що наслідки бували різні, от, щоб сім'я була захищена, от, щоб можна було оцінити, от, що я маю, що я, який я здобуток дав для сім'ї. Не втрату, а здобуток, от, маючи досвід військовий. Хоч і з контузіями, і з посттравматичними розладами, от, але все рівно, щоб це було як здобуток. От, і ми почали займатися. От, створили громадську організацію «Краївко-Волині». От, і таким чином вишколи робили, з дітками працювали, по патріотизму, по сьогодні по визначеності, хто я є. От. І таким шляхом от, йшли, от, і прийшли до священства. От. Тільки через, пройшовши одні речі, другі, треті, тоді Господь сказав, давай йди, ставай священником. Приймай сан. От. Тому кажу, що ціле життя, напевно, що навчання в семінарії дало молитви, знання молитов, дало підтримку Божу, і це можна було спілкуватися з моїми побратимами. І це полегшення давало. В нашій ситуації капеланів так не було. От, і
був один священник, він приїхав, у нас було слов'ян, ми вже на Сувармилу їхали, ще не знали куди, але він нам хрестики, колончики подавав, благословив, сповідь, причастя, от, і це була дуже велика підтримка. От. Тому що в важких моментах ти мусиш щось душевне, духовне пережити, поставити ті крапки над «і», що є що, щоб поняття були не викривлені, а щоб поняття були дійсно. Йдемо, захищаємо нашу країну. Не вбиваємо, а захищаємо. Тому що вбивство і захист – це є різні речі. От, ми на нашій землі, от, і ми не за якого не депутата, не там, не за чиюсь там ідею, а за нашу рідну країну. І це священик нам допомагав в тому випадку, тому що, ну, кожен по-різному відноситься. Хтось, я кажу, навіть котел може бути в кожного різний. Когось тут може бути котел з думкою, що десь щось може прилетіти. От. Емоційний стан в кожного різний, і в кожного по-різному він сильний, а в когось слабший. От, тому цей нам священик допомагав в цьому. От, він недовго був, але він нас благословив. От, і ця поїздка була навіть плідна тим, що ми повернули нашого хлопця, от, який з нами був постійно. От, в Амбросії ми вже його забрали. От, і вже він далі з нами продовжував цей бойовий шлях. Отже, Сергію, а от ви кажете про те, що було важко адаптуватися до нових реалій після часу в бойових діях, власне, хоч це і було в 2014 році. На ваш погляд, чи досить відповідально тоді українці, українське суспільство поставилися до таких людей, як ви? Тому що от зараз у мене виникає така думка, що тоді українці не до кінця оцінили цей подвиг, і саме тому траплялися такі інциденти в маршрутках. Саме тому, коли там салюти стріляли, то хлопці просто падали, бо думали, що це обстріл. Напевно, що ми так навчилися жити. Це не те, що там недооцінили, чи люди жили так, як вони вміли жити. Знаєте, поки грім не вдарить, людина не перехреститься. На жаль, так є, і для когось це було далеке. Війна десь там була, а тут зовсім інші реалії. Багато було так, що ну ти ж приїхав сюди, ну вже будь такий, як тут маєш бути, а не ну що ти, лишай. От, ти все, Френк Пюселік ще писав, каже, мене, моє тіло доставили додому за 12 годин, а свою голову я вернув через 12 років. Наскільки люди не розуміли. Тому як не стикнешся з тим, не зрозумієшся. От, багато хто казав, а там вони їдуть, відпочивають. Ну, вдома теж ж не будеш казати, що там під обстрілами чи ще десь. Хоча мама казала, каже, тако встала вночі і хожу, просто хожу. Потім так виходить, каже, лягаю спати, каже, помолилися, каже, не знаю чого. Але каже, мам, все добре, і не переживай, все буде добре, перемога наша буде. Ну, навіть ми розмірів не оцінювали, що сьогодні інший розмір війни, як тоді був, але ну, навіть не думали, що так може бути. От, і казали, все добре, а люди слухають, що все добре. Ну, ти не скажеш, мамі, все добре, а другу, що мене там б'ють, там, чи ще там щось, от, що я там, чи там, чи там, чи там. От. І навіть були такі випадки, коли кажуть, а що там мені передавати? Вони там їдуть, відпочивають, там сонечко собі світить, там жара, позагоряють собі, і це, що ми там будемо їм передавати? Це, хоча більшість мобілізувалися, побачили в цьому загрозу. От, і навіть хтось, можливо, побачив загрозу для країни, хтось, можливо, зі страху мобілізації, ну, по-різному. От. Але організувалися і надавали допомогу. От. Тому важко сказати, що люди недооцінили. Вони не вміли оцінити по-іншому. Ми кожен раз себе вибудовуємо новими, з новим досвідом, от, і просто ми не вміли по-іншому. От. Але нас, українців, біда гартує і об'єднує. І, власне, незламність нашого народу в цьому є. Якщо порівнювати події тодішньої війни, хоча війна в нас одна, і
теперішні події. Як змінилися українці і як змінилася ця війна? Ну, війна стала більш масштабною. І більш, якщо ми тоді говорили, що війна артилерії, от сьогодні це взагалі от крилаті ракети різні, от види тих ракет, які б'ють потужно. От, це масштабніша війна, от, інша зброя. От, тому що і в плані кордонів вона переросла, це захопило цілу Україну. І народ згуртувався. Народ згуртувався. Ми бачимо, як мобілізація і що відбувається в Росії, як вони втікають, виїжджають. Так наш народ почав з'їжджатися. Наш народ почав гуртуватися, почав йти на військомати, проситися, що ми йдемо захищати нашу країну, тому що в нас нема куди відступати. Це наша земля. І мусить бути тільки перемога. Все. Більше нічого не може бути. Люди стали більш духовними в плані молитви, тому що кожна людина, вона може подавати від себе дуже багато речей. Вона може допомагати грошима, вона може допомагати харчами, вона може допомагати навіть добрим словом, але кожна людина може молитися. Сила молитви до Бога, власне, по цілій Україні вона лунає. І на сьогоднішній день це є кожнодневні молитви, як вдома, так і в церквах, постійні молебні за Україну, за воїнів, за панахиди за загиблими, на жаль, і полеглими героями, і українцями невинно-вбієнними. Тому народ організувався, він побачив себе з іншої сторони, що, власне, якраз ми в цій організованості купимо сидня, нас не здолати, питання часу. Але, власне, тільки так ми змогли вистояти і піти в контрнаступ. І народ почав дивитися по-іншому. А хто я сьогодні? Чи я можу творити завтра, будучи вчорашнім, з вчорашньою свідомістю? Напевно, що не можу. Тому що завтра воно буде новим. І тільки змінивши свою свідомість, змінивши свої погляди, шлях в тому житті, як жертовність, відкинувши всю свою зону комфорту, стати і, не шкодуючи навіть життя, захищати нашу країну, виборювати, тому що ворог прийшов до мене додому. І це кожен каже. Тому що, якщо була десь моя хата з краю, я нічого не знаю, хоча крайню хату завжди починали чи палити, чи бомбити, от, то сьогоднішній день – це моя домівка. І народ усвідомлює. І усвідомлює, що є захисники, кожен має бути на своєму місці. Тому що треба і садити город, треба і допомагати волонтеркою, гроші так само заробляти, так само що для того, щоб можна було щось придбати. Оце не є щось лишнє, чи це теж захист, крок до перемоги. Якщо ми, кожен допомагає, так, держава на своєму рівні, і кожен з нас на своєму рівні бере участь в тій війні. І, власне, це будується нове суспільство в новій країні. Ще якщо поговорити трішки про наших ворогів, армію Росії часто називають і досі називають другою у світі, ну зараз там вже 22-ю її називають після того, як вони втекли. Після українського контрнаступу, а тоді, в 2014 році, як ви сприймали армію Росії? Чи тоді, їдучи, ви не знали, що будете з росіянами, власне, воювати? Знали. В загальному, ну, сепаратизм був, що там сепаратисти, але і знали, що росіяни зійшли, ми знали. От тільки, ну, я особисто якось думав, що це друга армія світу. Ну, чомусь навіть в голові такого не було, що, ну, друга армія світу. Є Росія, яка була вічним ворогом, і вона йде, і ми маємо відбивати. Ну, масштаби трошки показувались іншими. От.
Тому навіть не говорилося, там друга армія чи не друга світу. От. Бо ворог, його треба було відбувати. Ми бачили, що ми брали, коли добра команда йшла і все сприяло, ми брали позиції от, і їх закріпляли. Тому питання, як друга армія світу, тоді не стояло. Напевно, що масштаби трошки інші були. От. Вже зараз більше кричать от, друга армія світу, яка вона велична, аж як швидко втекла до 22-ї. От. Тоді якось по-іншому сприймалося. От. Навіть, що там вони великі чи невеликі, там багато їх чи небагато. От. Тоді більше сепаратисти були, вже як в'їжджали там російські війська, то вони все рівно по не такій кількості. І, але ми знаємо, що наш дух козацький, і ніяка там не друга армія, ніяка не здолає його. Тому що з нами Бог, наша земля, і з нами правда і перемога. От. Тому і не сприймається вони зараз як друга армія світу. Чи очікували ви такої реакції на, як кажуть у Росії, спецоперацію, власне, самих росіян, що вони будуть або це підтримувати, або вирішать лишитися десь в стороні цього всього? Взагалі, росіяни, вони налаштовані завжди були негативно до українців. От, тому щось очікувати, що вони будуть проти спецоперації, це навіть, знову ж таки, навіть такої думки не було. Тому що вони всім своїм єством доказували, що от тільки вони і все, український менший там брат, десь там другорядний такий, знаєте. От, тому навіть думки не було, що вони там можуть бути проти спецоперації, або це тільки те, що вони проти України. Це показувала і історія, це показували і спілкування, і тому подібне. Наші багато їздили на заробітки в Росію, і ми бачили, як відбувалися, як мінялися. Поїхав, вже приїжджає по-російськи, а чого ти там по-українськи не розмовляєш? Тебе не розуміють, там вони не хочуть тебе сприймати. Так чого ти сюди приїхав, вже російськи закидаєш? Бо так, тобто вони насіювали своє, тут дивишся, вроді Україна, вроді така держава, в якій хочеться жити, от, які хочеться творити, хочеться дивитися на те сонечко небо, поля, от, а зовсім по-іншому люди живуть і зовсім іншого тобі бажають от, в такому плані. На жаль, від російських ракет гинуть і цивільні люди, і наші військові. Ви зараз є капеланом військового госпіталю, так? Так. Розкажіть, як спілкуєтеся взагалі з хлопцями, які приїжджають з пораненнями, і в якому стані вони? Як взагалі знайти слова, як поговорити з ними? В загальному стараємося і молитовно просити Бога, щоб дарував ті слова, тому що розуміємо, який стан людини, яка пережила, переживає чи хворобу, чи поранення, от який може бути стан. Але заходиш, розумієш, що ти спортсмен порівняно, і неочікувано от, заходиш і посмішка. Всі живі очі. Я не кажу, що кожен хоче з тобою вже говорити, там чи ще там є такі, що і до стіни обернеться і просто не хоче ні з ким говорити. От, і щоб його розговорити, це, напевно, якось має бути зачепити щось, має щось це. І не будеш нав'язувати, що от давай ми будемо з тобою говорити. Ні. Стараємося, щоб. Так само молитва йде, ми за здоров'я записуємо. От, їх, рідних хлопців, так само побратимів, щоб кожен з них міг висловити от, свою родину, щоб, і знаючи, що будучи тут в госпіталі, він мало того, що захистив, не дав сюди дорватися ворогу, так ще він ще молитву творить там, чи устами священника, чи навіть разом з священником. От в такому плані. Є моменти, коли людина просто прибігає, батюшка. От хрестика не маю. Приїхали, от не маю хрестика. Дам зараз дамо хрестика, дамо тобі іконку, помолимося разом. І вже тут бачиш, що ти можеш поспілкуватися. От.
то заходиш з кимось про те заговорив, хтось запитав все інше. От, і бачиш, що вже ведеться діалог. Заходжу до одного хлопця, він каже, от час, скільки вам там ще осталось? Ну, кажу, що там травматологія, там декілька палат. Будьте ще трохи. Давайте ми це. Йому ампутували ногу. Він каже, я так хотів жити, каже. 10 жгутів наклав. От, і сьогодні дивлюся і щось хочу заглянути туди за ширму, каже, побачити майбутнє. От, і ми почали розмовляти. От, зайшов в другу палату. От, і хлопець лежить, розмовляє по-російськи, з Запоріжжя, от, і каже, ну, батюшка, запишіть, каже, мою маму, бабусю, вони глибоко віруючі, а я дотримуюсь наукової точки зору, вплоть до того, що створення світу від великого зриву, там, і те, ну, ви не рахуєте собі, що вам би ще на психологічний би піти поступити, щоб можна було з людьми ще розмовляти, бо так, це, кажу, ну тут у нас є, кажу, психологи, психіатри, все нормально. От якщо є потреба, от, так ми завжди можемо звернутися до когось. Я роблю свою роботу, от, а вже визначати більш професійно по психології треба говорити психологу. А як ви ставитеся до атеїстів взагалі? Як до створіння Божого. Людина в певних рамках, відповідно до свого досвіду, сьогодні так, завтра ми не знаємо, на фронті атеїстів немає. От, немає просто атеїстів. От, і ще до того хлопця вернуся. Десь, і ми так стояли, говорили, з годину часу. Далі я вже не пішов сьогодні, вже, ну, дивлюся, вже пізно. От, на службу він не прийшов на слідуючий день, але ми поговорили так, про все, про, ну, що можна було цікаво, що десь якась думка там. І ми все те обговорили, ми собі так взяли і по Біблії, і з життя, і те, і те, і те, і те. Там, ну, вплоть до дитинства, навіть на другу службу питаю, хто до сповіді. От, місця каже, о, хлопець. Значить, так, знаєте, часом буває, от, думаєш, готував, вроді, проповідь. От, ну, не сюди вона. От, каже, а що таке сповідь? Зрозуміло, яку тему сьогодні треба піднімати. Ми ще спілкувалися з ним, певно, ще годину після служби. Він каже, дайте хрестика і молитовника мені, покажіть, як користуватися ним. Що я тут маю, ще зараз прочитати, чи це, там щось написано. Ти переглянь його, візьми, а я до тебе прийду, і ми це поговоримо. Ну, через трошки часу ми знов спілкувалися. Він каже, знаєте, каже, а я відчуваю, що я тепер маю оберіг. Я тепер не просто сам собі от, в світі, що закінчився життя і все. Я тепер бачу, що мене Господь береже і для чогось беріг. От, тому, коли ми падали, вибігали, знаєте, ніколи не знаєш, куди впасти, звідки прилетить, в яку сторону розірветься, де снаряд пустить осколок, але ти на милість Божу побуваєш. Такої щирої молитви, напевно, що і сьогодні, як не стараюся, немає. А то напряму до Бога, до Богородиці просив допомоги, або, ну, хоча б, щоб не остатися без голови, як то говориться, інвалідом, от, чи, ну, без кінцівок, чи це, ну, тобто, щоб не стати рослиною. От, напряму, настільки падаєш, і всі хлопці кажуть, ну, каже, а до кого звертатися? Хто тебе веде? І ти правильно падаєш. Так, це боляче, коли ти там впав, поранився, ще там щось. Але дивишся, от, і молитва настільки щира, настільки це і... Тобто це через страх загинути? Ні, не тільки через страх загинути, як іншої надії, ти розумієш, немає. І обмежена людина сама по собі, побратим обмежений, коли прилітає снаряд, але треба бігти, треба діяти, тому що від тебе також залежить і життя іншого. Але чи ти можеш понадіятись на побратима, чи в тому випадку? От. Але коли Господь веде, він отак тебе покладе, що тебе не зачепить. От. Написано, бо на руках він понесе тебе, щоб нога не спіткнулася об камінь. От. Так само і тут. Кажу, у нас 20 чоловік лежало, і по броні злеті пройшлося. От. Там поранено було. І не знаєш, так Бог веде, от кажу, так мав стрілити АГС, та ще мало стрілити, щоб так сунути саме отак.
знання тоді не допомагають, і розумієш, що тільки молитва, тільки Бог може в тій ситуації тебе вивести не зі страху, а з розуміння того, що ти обмежений, а Бог він скрізь є, от, навіть там на війні. Отже, Сергію, а от підкажіть, будь ласка, як людям в тилу підтримати військових там на передовій? Тому що знаємо, що вони не можуть говорити там годинами, розповідати, який день, там взагалі, може, часу немає. Як знайти правильні слова? От часто кажуть військові. Ну, от мене питають, а як ти там? А я такий кажу, а де там? Ну, от як знайти правильні слова, щоб правильно підтримати? Бачите, багато слів не підбереш, тому що обмежений час – це раз, а інше – просто свою душу, скажи, молимося за тебе, підтримуємо тебе, стараємося тут діяти, щоб не здати позиції, і разом ти з вами, ви там виконуєте велику місію. Ми тут стараємося, як можемо, так допомогти. Молимося за вас, щоб Бог беріг вас, бережіть себе, і пам'ятайте, ми вас любимо. Тобто, не будеш тут розпитувати, не будеш там, а як там, ще там щось, тому що це для військового незрозуміло, для чого випитуєш. Це якось воно сприймається по-іншому. От їхали ми, нас цікавий такий чоловік був, це їдемо в поїзді, от везуть, а він, а де ви, що ви, куди ви їдете, що ти бачиш, що це по телефону. Ну, бо він завжди хотів бути в курсі і показати, що от він знає більше, як всі знають. От, нас агресію якось викликає, і це, а чому ти допитуєшся, а може прослуховуватися, може це. От, це для нас небезпечно, можливо, а ти собі хочеш похизуватися там, чи ще щось в тому плані. От, тому просто проявити свою любов, щоб бачили, що їхня жертва – це неоціненна, і що стоїть. Знаєте, як ми перевозили військовим письма, та й мені так само привозили. От тернопільські волонтери приїхали, знаєте, і те письмо от від дитинки дає, а тут сльоза котиться. Ти ще його не відкрив, що це, але це дитина написала, це наше майбутнє, це заради чого ми стоїмо. І щось тут таке твориться, от. Це не розказати і не показати, от як говориться, але і так само привезли вже. Я вже був священником, їздив на схід з волонтерською місією. От і даєш, ще не читали, ще просто беруть, а тут дивиться, сльоза впала. От чи в чоловіка, чи в жінки військових. І наскільки воно сприймається, те, що їхня жертва не даремна. Власне, от таким можемо підтримати. Воно не розпитаєш, то не розкаже. Не це. А для чого знати? А хтось не хоче розказувати, а хтось просто боїться. Не потрібно по телефону таких речей говорити, тому що може прослуховуватись, може позиції здати і тому подібне. Але проявити свою любов, бо вони проявляють саму більшу любов. Жертовно нема більшої любові, як то життя своє за ближнього віддасть. І вони в готовності ці йдуть. Власне, отак. Може, ще дасте пораду, як поводити себе в тилу? Тому що багато в нас і розлучень, і одружень. Тобто, десь хтось недопрацьовує. Як правильно чекати, там, наприклад, коханого з війни? Розуміючи, любов, вона може зростати тільки в важких обставинах. Є закоханість, є любов. Знаєте, от закоханість – це таке, що спихнули, готовий зірку. Це достав зірку і потім впав з цією зіркою на землю. Тому що це така миттєвість. От. А любов – це коли в важких моментах є підтримка, напрацьовується розуміння того, що я маю себе виховати по-іншому, питати, що я можу зробити для тебе. І чекати це в той же момент, надавати цю підтримку кохання, любові. Не треба багато. Чи саме не можуть говорити, вийшли сердечко. Це знак любові буде. І це дуже велика підтримка, зігріваюча. От. Можливо, бо був поставлений шлях трошки по-сучасному, по-модному. Не зійдемося, так розійдемося. От. І це не цінується.
От, і власне тільки в таких моментах. Бо коли розумієш, що моїй коханій чи там коханому важко, стаєш на молитву, стаєш, все кидаєш і робиш це для того, щоб було легше. От, підтримати, часами не доставати, вчитися розуміти навіть агресивний часами тон, тому що і це може бути, але не зі злості, а від обставин. От, тому кожен з нас, ну, на жаль, є випадки, коли розлучаються, стало важче. Так, чоловіка нема, а що ти там робиш, а ще там щось, а я тут от, така життя проходить, я ж старію, от мені вже і зараз жити треба і тому подібне. От, і розлучаються, і шукають інше. Там же ж травма ще одна. Мало того, що б'є і контузії, і те, і те, і те. От, а ще травма з дому, що хтось щось не допрацьовує, навіть не старається зрозуміти. От, тому сьогоднішній час, напевно, ну, багато вінчань розписуються, починають розуміти, що єдність має бути навіть на відстані, і ця любов має тільки зростати. В роботі над собою, в очікуванні, в тих недоспаних ночах, як з цієї сторони, так і з цієї сторони. От, власне, треба працювати. На проповідях завжди говоримо, знаєте, от, вчимось розуміти. Цю любов проявляти через розуміння. Тому що тільки розуміючи, що в таких обставинах треба любити, треба розрадити, треба підтримати, а не тільки те, що я хочу. Те, що я хочу, буде пізніше, коли зійдуться і виявиться, що цінність цілісності сім'ї, вона здобута, і перемоги отримали і на рівні кордонів держави, і на рівні очікувань і важких моментів. От сім'я стала повноцінною одиницею. От. Тоді нагорода дуже велика. Тобто не треба бути атеїстом. Не атеїстами, а егоїстами, хотіла сказати. Так. Так. Ще таке питання. У нас в Збройних силах зараз тисячі жінок, захисниць. І на вашу думку, чи правильно це, що в нас їх так багато? Тому що, от кажуть, воювати – це справа чоловіків. Воювати – справа чоловіків, так. Чоловік – голова, так кажуть, а жінка шия, от, і шия поверне, голова дивиться. От чоловік мав піти вболювати колись мамонта, от принести, а жінка розпалити вогнище і берегти його, щоб того мамонта можна було, щоб хотілося прийти туди, зігрітися, принести того мамонта, дати що своїй сім'ї, щоб вона їла, щоб продовження роду було і тому подібне. Але відчуття любові от, жінок, воно дуже велике. І там проявляється в любові і хоробрість, от, і розуміння того, що ми одне ціле, ціла сім'я Україна, і її треба захищати. Хтось може сидіти вдома і робити варенки, хтось може там гроші збирати, волонтерку, а хтось може стати і ще воювати, розуміючи, що потрібна кожна підтримка, кожна людина вносить великий внесок. Честь і хвала тим жінкам, які хоробро також бородять нашу країну. Тому добре, коли чоловіки справляються, от, але в таких моментах, коли всі разом стаємо, ідемо до перемоги, це дуже добре. 14 жовтня – День захисників і захисниць. Чи змінилося у вас ставлення до цього свята? Так, раніше ми святкували більш покрови, йшли в церкву. Ну, це ще до 14-го року, от, коли вже в 14-му році, вже ми прийшли, в 15-му вже звільнилися, вже почали святкувати День покрови, День козацтва. І таким чином це було якось урочисто, знаєте. От. І всі з'їжджалися, всі відчували, що ну, стоїть
стати, піти, зробити, от, що ми є така сім'я згуртована, от, можливо, вони всі підтримали, як ми говорили, що ну, по-різному люди відносилися, і там хтось з травмами, там, і казали, о, дивися, який він, от, пережив війну, а тут, певно, не переживе. От, по-різному, але гуртувалися і робили це свято, ще воно було вже більш подвійне, от, Покрова і День захисника, захисниці, от, більше якось урочисто вже воно тоді святкувалося. От, тому що ми знали, що захисники. Не просто, що от, ну, як День армії от, в школах. Так, майбутнє там це, але армія там вона не потрібна, як то пропаганда була трошки раніше, от, що, через що у нас армії не було. Тому що так, така постановка була. Якщо раніше з моєю дівчиною не зустрічалась, бо ти в армії не був, то пізніше з тобою зустрічалась, тому що ти не був в армії. От, зміна, викривлення понять. От, а тут якраз розумієш, що в нас є захисники. Це воно більш урочисто сприймалося. Покрова, бачите, воно взагалі свято. Коли в Константинополі язичники нападали, люди в великій кількості, люди пішли в Лахельський монастир і вони молилися. От. І Пресвята Богородиця в неземному сяйві з ангелами і святими зійшла і молилася також до Бога. В сльозах благала, щоб помилував цей люд і покрила умофором. Захистила людей. Таким чином показала, що перемогла цього ворога. І вона є покровителькою нашого козацтва, тому що козаки на Запоріжжі мали Покровський храм. Вони завжди брали ікону Покрову Пресвятої Богородиці. І йшли в бій, вони ставали молебень, правили, приходили з бою. Також вони молилися до Пресвятої Богородиці, дякували за все. Вони завжди зверталися до Пресвятої Богородиці. Навіть коли січі йшли, в них саму більшу святиню несли ікону Покрову Пресвятої Богородиці. От. Тому наша матінка Небесна Заступниця, вона є покровителькою нашого війська. І ми на 14 жовтня от, в храмах молебні служимо молитви за Україну, за воїнів, за народ український, за перемогу. От, і виносимо ікону Покрову Пресвятої Богородиці, просимо, щоб покрила наш народ в цілому, щоб допомогла нам перемогти ворога, і таким чином ми проявляємо цю любов до Матінки Божої, от, і до Бога так само. От, і, власне, величне свято, що ми можемо в цей день навіть ну, просити, щоб взяла під покров. Не тільки в цей день, це постійно просимо, щоб взяла під покров, але це цей день особливий такий, от, щоб взяла під покров наше військо, наш народ український. Тому що, як історія свідчить, всі, хто звертається до Матінки Божої, вони вислухані. І вона так само до Бога, до Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, звертається зі сльозами, щоб помилував нас. От. І, власне, таке свято, воно є величне. Те свято завжди козаки приймали важливе рішення. Вони обирали отамана. От. В це свято ще день створення УПА, Української повстанчої армії, от вони особливе. Воно нам дає надію, воно нам дає віру в те, що з нами все добре буде. А через важкі обставини наш народ згуртується і почне жити по-іншому. Трошки перемінить свої думки, погляди, от, і буде великою нацією. От, власне, випробування українців нашої держави зараз, але не зникнуть же вони одразу після перемоги? Не зникнуть, на жаль. Що нас чекає? На жаль, не зникнуть, і ми станемо знову перед проблемою, тому що контузії, посттравматичні стресові розлади, життя людей в постійних тривогах, життя кожного дня, кожної хвилини з відчуттям приближення смерті, воно міняє людей, і воно хронічно вселяється. Тоді людина навіть в викривленому такому баченні дивиться на деякі речі.
От. Це не народжується якась агресія, це народжується, ну, так би війна закінчилась, все позаду, але повстає нова проблема. Проблема з тим, що людина нагромадила в собі, всередині. Дійсно, ці страхи, це відчуття смерті цілий час, це відчуття невідомості. От. І контузії, хвороби, це вилізе однозначно, от, тому що це несприятливі умови, в несприятливих умовах людина мобілізується. А коли вже йде більш сприятливі, я розказував, як от ми їхали, ми вже доїхали чи до Київ, чи Полтава. Я чую, в мене суглоби починають боліти, вже починає щось не те робити з організмом. І тим приїжджає температура 40 вдома вже. І вже так поламало, що це. А там ще, ну, зі всіх сил ще старалися. От, щось допомагали, щось, це, але старалися, щоб ще бути таким більш мобілізованим. А далі починають вилазити всякі різні хвороби. От, тому до психічних хвороб і духовних. От. Тому ще станемо перед таким моментом, як відновлення цього суспільства, допомога соціалізуватися людям в цілому, і військовим, і тим людям, які були на територіях, де більше постраждали, які змушені були переселитися, от, де були не в відповідних, знаєте, от, ну, не в своїх умовах, але прийдеться їхати, як би не було, все таки прийдеться вертатися в свій, ну, до своєї домівки, там, де, як кажуть, поповина закопана, от, тягне туди, от, і прийдеться вертатися. От, як з тими страхами буде жити? От, тут нам треба буде, вже не треба буде, навіть зараз треба вчитися, от, в собі проявляти цю любов. Але я думаю, після перемоги українці точно стануть сильнішими. Звичайно, українці вже сильніші. От, вони вже знають, як вони будуть діяти в будь-якому випадку. От. Навіть не лякає цей запах з ракет, тому що ми знаємо, що це нас не злякає і не зупинить. От, ми маємо ціль, от, ми бачимо, що ми маємо зробити, і ми обов'язково до неї дійдемо. От, а українці вже сильніші стали. Вони об'єдналися, вони крок за кроком роблять все для перемоги. І бачать, що результативність тільки тоді, коли ти встав з ліжка і почав працювати. Не просто лежу, а хтось за мене щось зробить. Ні, тільки тоді, коли ти дієвий. Коли ти раз за разом щось може не вийти, щось не вмію, але коли я починаю робити раз, другий, третій, я обов'язково навчусь. Знайде, Бог дасть людину, яка допоможе, підкаже, візьме за руку, проведе і вкаже шлях. От. Тому обов'язково станемо сильнішим. Саме так. Отже, Сергію, дякую вам за такі мудрі настанови та за те, що завітали до нас на програму. Ще б хотілося б сказати для наших людей, для і для християн, для всіх українців, що перемога буде однозначно. Але вже сьогодні ми повинні брати і виховувати в собі любов, відчуття співчуття, терпіння, смиренності, лагідності, тому що прийде час і дійсно буде перемога, і нам прийдеться, хтось більше постраждав, хтось менше, але прийдеться нам зустріти захисників, захисниць, тих людей, які вже не будуть втікати, але будуть старатися щось відновити, і нам треба буде їх соціалізувати. Вже і зараз вчитися, вже і зараз працювати, і Господь нам допоможе стати великим народом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава навіки! Героям слава! І на цій хорошій ноті дякуємо нашим глядачам. Гостем нашої програми сьогодні був військовий капелан Сергій Мельничук. Традиційно у студії з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та пам'ятайте, що кожен на своєму фронті наближає нашу перемогу. До зустрічі!
партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».